Віталій Гайдукевич, журналіст і співзасновник «Справи громади» у мене в студії. Віталію, твоя реакція на цю всю ситуацію яка? Ну, це все сумно. Це все так от в прямому ефірі. По суті, всі події, які розвиваються в справі Червінського, вони прямим текстом, прямим пальцем, я б навіть сказав, вказують на те, хто боїться. От і все. Бо якби ніхто не вбачав би в там з боку Банкової, не вбачав би, що ця справа є чимось значущим, ну, суд би давно вже там її розглянув би, ухвалив би рішення по суті, а суть там жодної претензії до Червінського не є абсурдною, звичайно, і воно просто схлопнулось би. Але оскільки там йде порушення процесуальних норм, порушення здорового глузду, те, коли, умовно кажучи, от ситуація, коли типу тривога, судді встають, уходять, а прокурори продовжують засідання без суддів. Ну це навіть судом назвати важко. Після чого всупереч всіх. Ну, тобто, право в тому суді навіть не чхало. Не те, що не ночувало, навіть не чхало. І коли людину увозять після ось того, що я щойно сказав, в невідомому напрямку, і захист не знає, де його підзахисний, можна одразу сказати, що держава Україна цей суд в Європейському суді з прав людини програє. Причому програє блискавично. Від адвокатів вранці була інформація, вони підозрювали, не виключали, що Червінського таємно передадуть чи передали Росії. Це перше. Друга, сьогодні під вечір почала ширитися інформація, що його нібито вже перевели із Кіровоградського слідчого ізолятора знову до Києва. Невідомо чому. Чи інформація не підтверджена, але вона є. Що взагалі відбувається? Що вони хочуть з ним зробити? Вони хочуть його поламати. Вони хочуть вимучити людину. Щоб вона зізналася в тому, що не робила. Це називається киші намотують. От вони хочуть примусити спецпризначення, щоб він просто підняв руки і сказав: «Здаюсь, окей, робіть, що хочете, там просто припиніть знущатися наді мною». Ось це їхня мета. Угу. От це їхня мета, щоб вони просто зламали людину через коліно. Наскільки я бачу, Червінський тримає удар. Він доволі сильна людина. Наскільки я бачу, адвокатам Червінського треба буде поставити окремий адвокатський пам'ятник. Вони працюють надзвичайно красиво. Угу. Я не фахівець, щоб оцінити якість, але можна от з огляду на те, що відбувається в залі, вони працюють дуже красиво. Тобто люди, які, напевно, більш занурені ось в змістовно-аргументаційно-прокурорсько-адвокатські ось ці пасочки, я думаю, вони отримують просто професійне задоволення, наскільки сторона захисту розмазує сторону обвинувачення, угу, а заразом і суд таким тонким шаром по тарілці, бо це просто збиткування над ними. І те, що попри абсолютно очевидні аргументи, що Червінський ні в чому не винен, і сторона звинувачення, і якусь ахінею верзе, і суд себе якось неадекватно поводить, це відкриває, що це все просто банальна заказуха, і хтось боїться те, що Червінський може розповісти все те, що він знає. В Україні були гучні суди. Були суди, до яких була прикута увага медіа. Ми пам'ятаємо суд над Тимошенко за часів Януковича, Луценко, ну, і інші справи. Чи було таке, що адвокати не знали, що відбувається? Ой, я, чесно кажучи, не хочу збрехати, не пам'ятаю, бо тут насправді треба... Тобто, коли таке блискавичне звернення в ЄСПЛ, то... Може бути так, що навіть такого при Януковичу не було. Може бути. Але я б не стверджував, бо тут насправді варто підняти всі прецеденти. Ну, у нас же ж Феміда клінічно хвора давно. Те, що судова реформа не змогла відбутися, бо її, типу, почали,
А потім на тому була поставлена крапка, бо зміна каденції владних відбулася. Угу. Те, що величезна претензія до відбору суддів, до там чистки прокурорської ланки, до от всієї цієї там правової пісочниці, там, в тому числі там то з великою мірою, там і до багатьох там в адвокатському середовищі також були запитання. Це було 30 плюс років. Тому я не виключаю, що можливо якийсь такий абсурд відбувався. Можливо, не на центральному рівні, можливо, десь в регіонах, але він міг відбуватися. І це ставить, до речі, дуже великий знак запитання, що люди злі зараз, люди читають все це, і вони розуміють, що навіть якщо потуги розпочати судову реформу, правову реформу, скажімо так, вони були ок, але воно не було закінчено. А значить, до цього питання нам треба повертатися знову з нуля. І в той момент, коли там зміниться влада на будь-яку іншу конфігурацію, суспільство поставить до офіційної наступної влади питання, з цим треба щось робити. Бо довіра до правової системи, вона не те, що зменшується, вона вже працює в режимі днобурильної машини. Дивіться, от наша система вміє забувати справу, яка стає невигідною для влади. Не забувати. Я зараз про ріфмастера Яну Дугар і Юлію Кузьменко. Розумієш, так? Тобто війна почалася, от люди пішли воювати, справа відклали в довгий ящик. Але вона забули. Але вона є. Я думаю, що про неї не скільки забули, ну то вони не мають опції постійно смикати людей на розгляд цієї справи, бо люди знаходяться на лінії там війни, угу. Так? Тобто вона така, на паузі. Вона не забута, вона на паузі. Якби вони мали можливість смикати їх з війни, про це взагалі б абсурдно виглядало, то я думаю, що і ця справа розвивалася. Так само, просто Червінський поруч є, так? Він за ґратами, і вони можуть знущатися над ним, як захочуть. Проблема, мені здається, в іншому. Проблема в тому, що всіма, у кожної наступної влади буде спокуса спробувати використати всі чорні сторони нашої правової системи. Ти там поганий суддя або кепський прокурор. Я нова влада. От я тільки прийшов, я тебе викликаю до себе, кладу перед тобою папочку і кажу, ну що, тепер ти будеш працювати на мене, або ти не будеш працювати. Все поняла? Так про ці папочки вже давно говорять, що от, вони є у певних людей в офісі президента. Я не буду називати прізвище на букву Т. Так просто і от вся ця братія правова, вона чітко розуміє, що влада змінилася, і тепер вони з таким же чортячим рвінням будуть служити наступній владі. І тут питання в тому, що десь, можливо, це може бути сказано геть відверто, десь це буде натяком, десь буде наполовину люстрація, а Україні потрібно не ось це спроба домовитися з ними, а просто під нуль. Бо вони треба там віддати належне там і в суддівському середовищі, і в прокурорському середовищі, і в адвокатському середовищі. Напевно, є якісні люди. Ну, тобто там узагальнення завжди шкодять. Але це токсичне середовище, воно впливає на всіх. І щоб врятувати ті одиниці, які ще не втрачені для правової системи, треба щось робити з тими, яких треба мітлою гнати. І от як це робити буде будь-яка наступна влада, там байдуже прізвище, це величезне питання. І Україна постане рано чи пізно перед ним і буде змушена шукати відповіді. І я навіть без версій, в якому напрямку ця відповідь буде. На цьому тижні анонсуються серйозні кадрові зміни, можливо, вівторок, можливо, середа, можливо, четвер. Кого будуть міняти, не знають. Депутати пишуть, що слуг народу поставлять перед фактом, щоб вони там зелені кнопочки натискали. Кажуть, що буде зміна генпрокурора, що йому готують дипломатичну кар'єру в якійсь країні. Ну, тобто, це у нас така вже добра традиція Володимира Зеленського. Але я хочу запитати про Залужного. Сьогодні телеграм-канали орієнтовані на офіс президента, зокрема карточний офіс, почали говорити, що Залужний нібито вже отримав агреман і вже їде послом у Великобританію. Реально поки що указу президента немає. Говорять про те, що
ситуація може і не підтвердитися. Як ти вважаєш, що з Залужним? Де він? Ну, я думаю, що він поки що в Україні, тому що я там вже прочитав, там по інтернетах ходила інформація, що він там вже і в Лондоні, і консультації проводить, і прочі. Тобто, напевно, що консультації, якщо Гриман є, а скоріш за все, якщо вже почали писати наближені до джерела до Банкової, то Гриман, напевно, Лондон надав. Але, скоріш за все, генерал поки що знаходиться в Києві і завершується оформлення документів. От мені здається, ця версія є найбільш вірогідною, тому що вже, бо я зустрічав трактовку, що все, заступив до виконання повноважень. Думаю, що не заступив, тому що для виконання повноважень, якщо мова йде про Об'єднане Королівство, має бути вручені вірчі грамот, судячи по всьому. Угу. І це має бути опубліковано, ми це побачимо на якихось сторінках. Це буде офіційних. Дуже красива картинка, я думаю, ми це побачимо. Тому чому немає указу президента? Якщо тільки зараз почали говорити про те, що Агреман відбувся, значить, від того моменту, коли було звільнення Залужного, там, ну, він офіційно, так розумію, знаходився у відпустці, то зараз може бути там повноцінне звільнення, вихід з цієї відпустки. Тому він наказу, напевно, що нема. Агреман чекали. Тут питання в тому, як довго чекати офіційного рішення, публічного, що ось Агреман, ось квиток на Лондон, пане генерале, дякуємо, тепер ви будете виконувати задачі країни от в тому напрямку. От зараз цікаво, який цей інтервал буде. Угу. Я думаю, що не в інтересах Зеленського, щоб цей інтервал був великий. А розвиваючи тему кадрових змін і того, як поводять себе слуги народу, я прям для тебе цитату підготувала. Мар'яна Безуга говорить, що вона не залишить фракцію. Для мене фракцію. І про Мар'яну, ви що, знущаєтесь? Так. Вона не залишить фракцію «Слуга народу», щоб не підводити президента. Я вважаю, що це потужне підсилення, воно має там бути. Ти анекдот про невловимого Джо знаєш? Ну, От це невловимий Джо. Бо, ну, насправді це комічно. Це комічно, це дискредитує. Тобто я, ну, вочевидь, не є симпатиком Володимира Зеленського. Я не є симпатиком фракції і партії «Слуга народу». Але дивлячись на цю мізансцену, я можу стати от на їхній бік, от уявити, що я в зеленому таборі, то навіть в такому випадку у мене був би німий розпач, бо це дискредитує їх як фракцію, їх як партію і Зеленського як президента. Бо те, що цей брядогенератор продукує в соцмережах, ну, це не в плюс партії влади. Ну, дуже не в плюс. Навіть з точки зору симпатиків влади. А те, що опоненти влади з цього просто ржуть, ну, так мені здається, просто вже втомились сміятися. Бо, ну, от просто так от розводиш руками. Ну, як таке може бути? Хоча, дивлячись на деякі кульбіти в Конгресі США, я так розумію, що ця бацила передається повітряно-крапельним шляхом. І якимсь чином все ж таки оця от бацила політичного популізму і абсурду покусала і за океаном когось. Або це якась світова пошесть політичного маразму. Ну, я думаю, що це така загальна тенденція, ну, можливо, політична, можливо. Тому що якщо ця ніша порожня, то її хтось заповнює, так скажемо. Ну, це досить таке, знаєш, там, чемне, виважене і логічне пояснення, що там це святе місце порожнє не буває. Угу. Сьогодні Дмитро Чекалкін був у мене в студії, ми з ним згадували президентські дебати на стадіоні 5 років. Минуло з того часу, все змінилося. Країна змінилася, Зеленський змінився, принаймні, зовні, настрій змінився. Але основні питання, які тоді пролунали, от зараз до Зеленського їх можна адресувати? Я думаю, не те, що можна, а варто. Я впевнений, що відповіді він не надасть. Бо ті, хто спічрайтери кварталу, які ваяли тоді ці питання на стадіоні, вони не думали, що на ці питання доведеться відповідати їм самим. А от історія така. А настане момент, коли Зеленський буде відповідати на ці питання і багато інших? Та хотілося б. Причому хотілося б, ну, бо перше, бо це справедливо.
Бо це справедливо, щоб політик відповів за те, що він зробив під час своєї каденції і не зробив. Тому в моменті передачі влади, а я все ж таки, хоч зі скепсисом, а це така досить сумна тема, але я все ж таки хочу вірити, що прихід наступної влади відбудеться, і це буде якась інша влада. І от в той момент, напевно, що має бути якась передвиборча кампанія, і я хочу почути, як різні фігуранти наступної кампанії, коли вона буде, коли війна постане на паузу, ми це все там по дефолту розуміємо, що це не зараз, так? Я хочу, щоб запитання до Зеленського поставили всі учасники передвиборчої кампанії президентів. От скільки їх не буде, буде два-три конкурента, тридцять, і щоб всі вони поставили Зеленському ось ці запитання. А суспільство поставить питання, чому шашлики, чому Зданий Південь, чому не захистили Гостомель, чому припинили ракетну програму. Ну, тобто це те, що просто... Я навіть не кажу про Вангергейт, за що зараз там судять Романа Червінського, розумієш? Ну, тобто тут така палітра... Тобі відповідь реаліста, песиміста чи оптиміста? Реаліста. Не поставить. Бо ті, кого називають агресивною меншістю, вони ці питання ставили 5 років. І між собою вони звучали. Вони звучали в бульбашках різних людей. Там, не тільки тих, які там були там відвертими прихильниками Порошенка в 2019 році. Вони звучали ці питання. В соцмережах там регулярно вони ставилися і регулярно вони ігнорувалися. А ті люди, які від самого початку їм було або байдуже, або хоч поржом, вони не будуть ставити це питання. Бо це означає, що вони мали б тоді проаналізувати, а що ти робив у 2019 році, які ти галочку ставив. А людині властиво боятися визнати свої помилки. І це про Зеленського, до речі, це чисто психологія. Тобто він боїться визнати свої помилки, бо йому немає чим їх крити. Так? Аргументи. Він би міг сказати, от тут я помилився, але дивіться, у мене от такий перелік моїх здобутків. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Тут сорі. А тут похваліть мене, будь ласка, бо це об'єктивно, я це зробив. Я не впевнений, що в нього є цей список його здобутків. Тобто йому нема чим негатив перекрити позитивом. А для пересічного громадянина він боїться визнати, що він влупав в штангу в 2019 році, що він зробив хибний вибір. Не той. І цей хибний вибір призвів прямо чи посередковано до великої кількості ланцюжків негативних історій в Україні. Тому люди не будуть ставити ці питання. Ось більшість. Тут я з тобою не погоджуюся, тому що я час від часу спілкуюся з людьми, які голосували за Зеленського. І це разючий настрій. Особливо на тлі війни, особливо на тлі несправедливості в мобілізації. Найперше питання – чому 95-й квартал не воює? Розумієш, тобто люди все бачать, вони, можливо, це не скажуть публічно, але настрій у них кардинально змінився. Ну, слухай, можливо, в тебе бульбашка така. Я спробував там в 21-й, в неділю я дочекався, там знайшов борт, який мене вразив там ще в 19-му році, це от там цинічно, ні обіцянок, ні пробачень. От зади почитай, там, скільки багато людей, різних коментів, так? Тобто були і ті, коли вже ви порахаботи вспокоїтеся, були і ті, які казали, що ми попереджали, але були і ті, така, що ви до нього причепилися. Тобто, причому люди діляться своїм досвідом в своїх, це не соцмережева бульбашка, це ось оточення на роботі, там, сусіди, от те, що там приземлене на землі, так? І багато хто каже ні. Ті, хто були таким стабільним фан-клубом, прихильниками Володимира Зеленського, вони йому пробачають все. Причому, можливо, десь всередині вони зрозуміли, що воно не так пішло. Але вони на паблік це не скажуть, бо їм доведеться визнати, що вони пошилися в дурні. І ось це протиріччя внутрішнє викликає у них агресію. Коли їх кажуть, ну так скажи, от просто визнай, це була помилка. І вони агресують одразу назовні, і це не призводить до якогось конструктивного діалогу там, різних там, полюсів, наприклад. Тому я тут скептик. При тому я завжди зауважую, я щиро визнаю, що
що я помилявся. Якщо от на тому моменті, коли буде дискусія, коли вже стане легітимною політична дискусія, коли ті люди, які голосували за Володимира Зеленського і побачили, що вони здійснили помилку, вони стануть масово визнавати свою помилку. І це може спонукати наступну ітерацію політиків, які підуть в парламент, в президенти, до більшої відповідальності. Бо вони будуть бачити, що суспільство подорослішало. Я хотів би в це вірити. Якщо це станеться, я скажу, от в цій студії скажу, я помилявся. Люди подорослішали за 5 років. Вони визнали свою провину, і вони наступний вибір роблять більш осмислено. Я б хотів би, щоб так сталося. Так, не встигли вщухнути суперечки щодо Булгакова, як продовжуються суперечки щодо колишньої арки дружби народів. Що тільки не придумували з нею робити, ну, от дали дозвіл демонтувати. Але досі є митці, які хочуть перформанс, там інше значення, переосмислення арки дружби народів і так далі. Інколи митцям треба займатися мистецтвом десь збоку, там, де це мистецтво не торкається світоглядно-сенсових речей, бо це тонкий лід. Я, можливо, зараз прозвучу дивним, але я дивився сюжет в новинах, я бачив коментар Антона Трабовича, ми з ним дуже подекуди на підвищених тонах сперечаємося у Фейсбуці, там, я там часто виступаю там опонентом. Зокрема, мені не сподобалося, як УІМП дав задню в питанні Булгакова. Це неправильно. Але тут би я підтримав його тези. Тобто парадоксальна ситуація, Гайдукевич підтримує дії влади. Але в питанні знесення ярма задню вмикати не можна. І якщо влада демонтує ярмо, якщо буде знесена ця блюзнірська композиція стосовно маніпулятивної Переяславської ради, це буде абсолютний плюс. І я буду радий, я похвалю їх за це, що вони молодці, що вони довели це до кінця. Я хочу, щоб вони це зробили. Тому що ніяких перформансів на питаннях колонізації, а ярмо – це колонізація, і Переяславська рада – це зманіпульована історична історія, котру ну, перекрутили абсолютно не на нашу користь. Ми ще просто як суспільство не доросли до того, щоб сказати, що Богдан Хмельницький здійснив злочин, пішовши на це. Так оце прямо моє питання висмикнув наперед. Так ми дійдемо до демонтажу пам'ятника Богдану Хмельницькому? Ні, ні. Персони української історії – за весь час української історії, але персона нашої історії, жодна з них не була ідеальною. І це треба прийняти. Як і нинішні політики, вони не є ідеальними. Богдан Хмельницький був не ідеальний. Ним рухали не ідеалістичні якісь мотиви, які спонукали там мрія про велику, світлу, незалежну Україну. Вони не мислили тоді такими категоріями. Пардон, він був шляхтич на службі польського короля. І, відповідно, багато речей, які вчинялися тоді, в тій історичній рамці, вони, якщо їх оцінити з нашої реальності, вони йшли нам на шкоду. І про це треба говорити, що конкретна історична персона, вона нарубала дров, а потім нащадки розгрібали. І з цієї точки зору ця персона історична, вона мінусова. Вона має негативний певний свій фльор. Поруч був позитивний. І в кожної історичної персони є відсотковість нейтральних якихось дій, негативних дій і позитивних дій. І у кожної цей баланс свій. І настане час, коли і про Богдана Хмельницького треба буде говорити так. І це якраз ознака дорослості. Але один нюанс – це не говорить про знесення пам'ятників, тому що Богдан Хмельницький з його здобутками і помилками – це українська персона історична. І він знаходиться в пантеоні історичних видатних осіб. Ніщо не загрожує пам'ятнику на Софії. Ніщо. Так, арку демонтуємо. Демонтуємо однозначно. Демонтуємо. Всі разом, гуртом, буде толока, друзі. Віталій Гайдукевич був сьогодні в мене в студії.